Коронавірус знову набирає оберти. Минулої доби в Одеській області зафіксували 407 нових випадків інфікування, з них 107 одеситів. 22 вересня не минулося без летальних випадків. Від ускладнень хвороби померло 10 пацієнтів, а ось одужали лише 120. Щодо вакцинальної кампанії, минулої доби в місті Одеса вакцинувалося всього 3113 осіб. З них 1101 особа повністю завершила імунізацію, тобто отримали другу дозу препарату. Нагадаю, що з 23 вересня Одеська область опинилася у жовтій карантинній зоні. А це означає, що знову діятиме певна низка обмежень. Масові заходи проводяться лише в тому разі, якщо одна особа розміщена на 4 квадратних метра площі території, а ось у фітнес-залах одна людина на 10 метрів. Зали кінотеатрів можуть бути заповнені лише на 50%. Також на дистанційне навчання перейшли ті заклади освіти, де 80% персоналу не вакциновані. Зазначу, що це обмеження не стосується дитячих садочків та початкових класів. На сьогодні недостатньо, не вистачає до 80% у 10 закладах загальної середньої освіти. Тобто 10 шкіл сьогодні і завтра працюють завдяки тому, що їх працівники склали ПЛР-тести, отримали негативні результати ПЛР-тестів. Діють вони, як ви знаєте, 72 години, тому вже до понеділка ці заклади не зможуть працювати очно в 5-11 класах. Хочу звернути увагу на те, що в більшості цих закладів кількість вакцинованих 77-79%. Тобто навіть якщо одна людина за вихідні вакцинується, ця школа вийде з цієї категорії.